Програма Тема дня на українському радіо Дніпро. Вітаю всіх, хто зараз слухає радіо Дніпро в ефірі. Програма тема дня у студії ведуча Мальвіна Карпенко з 1 листопада на дорогах великих міст почали діяти обмеження швидкості до 50 км за годину. На яких ділянках доріг у Дніпрі почав діяти інший швидкісний режим? Так і, та як обмеження швидкості впливає на кількість ДТП і про це. Про це ми сьогодні говоримо з пресофіцером патрульної поліції Дніпропетровської області Людмилою Кополенко. Вітаю вас, в нашій студії. Вітаю всіх. Ми працюємо в прямому ефірі. Тож, шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 096-447-1303, А також надсилайте свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. Тож пані Людмила, ось розкажіть на яких дорогах в Дніпрі почала діяти обмеження швидкості з 1 листопада, та чому ось обмежують швидкість? У нас з 1 листопада по 1 квітня вводиться таке е, е, обмеження. Коли рух дозволяється відповідними ділянками лише 50 км на годину. Ну, взагалі по місту в населених пунктах, як відомо, згідно правил дорожнього руху, у нас дозволена швидкість 50 км на годину. Але рішенням міської ради було дозволено збільшувати швидкість до 70-90 км на годину на деяких ділянках. Це у нас було полтавське шосе, набереж. Можна заводська Донецька шосе від перехрестя з вулиці Березинської до дорожніх знаків 5,45 та 546. вулиця Маршала Малиновського, від перехрестя з вулицею Любарську до усть Самарського мосту. Тобто, влітку на літній період там можна було їхати, їздити з більшою швидкістю. Звичайно, за винятком ділянок, коли там за 50 метрів до нерегульованого пішохідного переходу з обох боків. От, тепер це правило у нас відміняється на зимовий період, і з 1 листопада до 1 квітня їздимо по місту зі швидкістю 50 кілометрів на годину без будь-яких виключень. Тобто, а я я так розумію, там висять знаки. Так, коли на літній період дозволена була швидкість на цих ділянках 70-90 км на годину, там були встановлені дорожніми службами відповідні знаки, що дозволяється. Тепер ці знаки демонтували. Тобто замінили на інше, так щоб було свідомо всім. А взагалі розкажіть ось про дозволену швидкість, угу. де там в населених пунктах, скільки, наприклад, в житлових кварталах яка ось дозволена швидкість? Згідно правил дорожнього руху, у нас в населеному пункті дозволена швидкість транспортного засобу не більше 50 км на годину. А у житлових і пішохідних зонах швидкість руху не повинна перевищувати 20 км на годину. Ну, це таке правило. Всі водії повинні його знати. Це пункт правил 12.4 і 12.5. А взагалі, наскільки ось перевищення допустимої швидкості автомобіля впливає на аварійність на дорогах? Ну ми завжди акцентуємо на це увагу усіх учасників дорожнього руху. Те, що Саме перевищення безпечної швидкості дуже впливає на аварійність. Окрім цього, є різні причини, з яких трапляються ДТП, це і недодержання, недотримання безпечної дистанції, безпечного інтервалу, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть. Але основна і найперша, де трапляється найбільша кількість ДТП із травмованими загиблими це перевищення швидкості. Допустимої, можемо от сказати, що ми проаналізували ці причини, з'ясували, що 344 автопригоди це понад 20% від усіх ДТП із постраждалими сталося саме через перевищення безпечної швидкості руху через порушення правил маневрування 324%. ДТП це 19%. Порушення правил проїзду Парахресть 173 ДТП. Порушення правил проїзду пішохідних переходів 74. і недодержання дистанції 94 ДТП. Це от такі у нас дані є. Тобто, це по Дніпру, я так по території обслуговування Дніпро, по Дніпропетровській області, там де працює патрульна поліція. Угу, зрозуміло. Нагадаю, в ефірі звучить програма Тема Дня. І сьогодні ми говоримо про те, на яких дорогах Дніпра з 1 листопада знизився швидкісний режим, і як обмеження швидкості впливає на аварійність на дорогах. І гостя нашої студії, пресофіцер патрульної поліції Дніпропетровської області Людмила Копуленко. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером 096 447. 13.03, а також надсилати свої питання на наш вайбер пані Людмила. Ось розкажіть на сьогодні, яке покарання, які штрафи існують за перевищення швидкості? Ну адміністративна відповідальність за перевищення швидкості звичайно існує і це. В адміністративному кодексі вона у нас передбачена частиною першої статті 122 перевищення водіями транспортних засобів встановлених обмежень швидкості руху більш як на 20 км на годину. Це загрожує штрафом у 255 гривень. І частина третя 122 статті вона передбачає покарання 510 гривень, якщо водій перевищив швидкість більш як на 50. Десят кілометрів на годину. Пані Людмила, а ось повертаючись до теми нашого ефіру, чому саме ось на зимовий період літні змінюють ось швидкісний режим на цей Ну, ділянках? Тут справа в тому, що, як зазвичай, у нас світловий день стає коротшим, тобто існує ризик того, що коли водії в темний час доби, вони. Ну, не завжди уважно. Кермують своїм транспортним засобом, також існує ризик того, що на дорогу може вийти пішохід, не дуже який уважно дивиться на дорогу або неправильно переходить проїзну частину. Тобто, все це такі фактори вони впливають, ще є такий як погодний фактор. Звичайно, погодні умови це не причина для ДТП, але вони, як зазвичай, можуть погіршити цю обстановку на дорозі. Ми на це теж звертаємо увагу увагу, оскільки дорога може бути і слизькою, і взагалі, коли мокра дорога, то і щеплення коліс транспортного засобу гірше ніж на сухому. Тобто, все це дуже Сніг, впливає. Туман. Сніг, туман, дощ, це все воно впливає на аварійність. А до того, що коли ще людина зовсім не зважає на те, з якою швидкістю вона рухається. Тобто, це може загрожувати дуже такими трагічними наслідками. І щодо от, того, хочу сказати, скільки у нас патрульні склали постанов за 9 місяців. За перевищення швидкісного режиму, у нас це цифра понад. 13 тисяч 827 постанов. Це майже 14 тисяч таких адміністративних матеріалів виписали. Досить велика цифра. Вони постійно чергують на ділянках, де у нас вимірюється швидкісний режим. А Якщо режим. говорити ось про, взагалі про цифри, про динаміку, коли найбільше ось фіксують патрульні перевищення в швидкості, можливо, якісь там місяці, день чи коли там. Ну, не можу сказати, коли саме більше таких. Ну, звичайно, більше влітку, тому що ну, люди якось більш так більше виїжджають на дорогу, більше кермувальників у нас саме в теплий період стає. Ну і буває таке, що от, ми кілька разів я пам'ятаю такі приклади, коли зупинили водія, він на набережні перемоги 110 км на годину їхав на порше. От, коли до нього підійшли, запитали, показали йому результат над руками. Він зізнався так. Ну, чому ж перевищили швидкісний режим? Тому що, ну, все ж таки, в центрі міста так просто знаєте, що у нас тут така ділянка, вимірюємо. Каже, що я був на мийці, хотів, щоб машина швидше обсохла. Ну, бувають такі випадки. Ну, звичайно, люди не завжди звертають на те увагу і. Ну, розганяються, бо вважають, що тут ділянка така допустима. В принципі, в літній період це ще можна, але не завжди дивляться на спідометр, коли та вже є це обмеження, От, не завжди реагують. І влітку десь таких матеріалів більше. От хочу сказати, що у нас продовжують наші патрульні екіпажі стояти. На цих ділянках вони переміщуються, це, там, у нас є відповідні знаки, що ведеться фіксація швидкісного режиму. І це у нас такі ділянки, як вулиця Маршала Малиновського, Запорізьке шосе, Донецьке, вулиця Набережна Заводська, Полтавське шосе, шосе, М04, М18, Н11 і проспект Яворницького. І ось там вони працюють щоденно. Так що, будь ласка, дотримуйтеся безпечно, безпечної швидкості. Ви програму Тема Дня на українському радіо Дніпро. Нагадаю, в ефірі звучить програма Тема Дня. І сьогодні ми говоримо про те, на яких дорогах Дніпра з 1 листопада знизився швидкісний режим, як обмеження швидкості впливає на аварійність на дорогах, і гостя нашої студії пресофіцер патрульної поліції Дніпропетровської області Людмила Кополенко. Шановні радіослухачі, ви можете телефонувати нам в студію за номером. 096-447-1303, а також надсилати свої питання на наш вайбер за цим же телефоном. Пані Людмила, ось розкажіть про саме про вимірювання швидкості, як саме патрульні здійснюють вимірювання. Ну, для цього наші патрульні ті, екіпажі, які заступають, які використовують цей пристрій, вони спеціально проходять спеціальне навчання. Тобто треба розібратися, як працювати з цим пристроєм. В принципі, нічого складного, як для наших, як для поліцейських, але втім, просто цей пристрій є в ньому лазер, який наводиться на Автомобіль, який рухається, От, і він одразу показує е е швидкість, з якою рухається автомобіль. Іде режим відеозапису, і йде режим е фотофіксації. Тобто, коли вже патрульний одразу бачить, що автомобіль рухається з перевищенням швидкості. Його напарник подає сигнал вимогу про зупинку автомобіля, і, от, і вже починається спілкування з водієм, йому показують результати і складають відповідні адміністративні матеріали, якщо є перевищення швидкості на, 10, на 20 км або на 50 А ось чи кожного дня патрульні там чергують у дня. Кожного дня це спеціальні екіпажі. Які кожного дня вони виїжджають і на цих ділянках чергують кожного дня. А можете сказати, взагалі, я так розумію, водії знають, що на цій ділянці вимірюють, чи часто вони там порушують швидкість? Справа в тому, що є таке, вже коли ми чергували з патрульними, то довго там, в принципі, на одному місці стояти 20-30 хвилин немає сенсу. Тобто вони вже бачать, що в пабліках там на на? Цих По... спеціальних карт водії, водії вже повідомляють, що там стоїть патруль і треба знижувати швидкість. З одного боку, це в принципі не так вже погано, це профілактика. Люди починають якось реагувати на те, що ми там є. Ну, в принципі, ми то. Це не означає, що якщо ми стоїмо на цих ділянках і вимірюємо швидкість, це не означає, що для нас потрібно зібрати там, якусь певну касу, там штрафів. Це, скоріше, це заради того, щоб люди все ж таки дотримувалися. профілактика, профілактика дорожньо-транспортних Пригод. Тобто вже те, що патрульний екіпаж стоїть на дорозі, це вже змушує водія задуматись. На що йому потрібно. А взагалі, як водії реагують, коли їх зупиняють і говорять, щоб вони перевищили швидкість? Чи завжди по взагалі погоджується? Ну, кожного, звичайно, різні думки з цього приводу. Ну, в принципі, ну, таких ситуацій, що було ну, дуже конфліктних, так не виникало. Не стикалися з таким. Ну, тобто, кожен, звичайно, намагається якось пояснити свою, своє правопорушення, та я там спішив, та я там, мені там потрібно на роботу я там чи до жінки, чи ще кудись. Різні бувають обставини. трапляються випадки наприклад, бувають що такі... п'яні за кермом. ось переві... ну, Звичайно, швидкість. коли патрульний бачить, що людина має ознаки алкогольного сп'яніння, були й такі випадки, що він перевищив швидкість, до нього підходять, починають з ними спілкуватися, і бачать, що є ознаки сп'яніння, тобто почервоніння обличчя, різкий запах з рота. Ну, Тобто є все те, що говорить, що чоловік сів за кермо йому Пропонують освідування і, якщо він погоджується, застосовують драгер. Якщо ні, все рівно у нас складається протокол за статтею 130, за частиною 1. А Яке покарання, якщо упіймали -nin. на підпитку за кермом? Ну, Дивіться, 130 та стаття, вона більш обтяжуюча вагома, ніж перевищення швидкості, тобто там складається протокол. І це не постанова. Хочу зауважити, коли перевищення швидкості фіксується і складається адміністративний матеріал, це постанова. Це патрульний на місці складає і виносить вирок, так би мовити, це штраф. І людина може одразу і на місці його сплатити, або вже як йому зручно в банку. Але у випадку, коли складається протокол за керування у стані сп'яніння, це вже складається такий адміністративний матеріал, який розглядається судом. І вже виключно суди будуть розглядати це питання наскільки потрібно який потрібно накласти штраф на цього керувальника. Чи буде достатньо доказів зібрано патрульна поліція аби цього цю людину на неї накласти от штраф? Що можу ще сказати? Бувають такі випадки, от були. Коли дійсно перевищують водії швидкість, один чоловік перевищив швидкість, його зупинили, а він каже: я поспішаю, мене дружина народжує. Будь ласка, допоможіть супроводити. То без питань, це, звичайно, ми всі люди і розуміємо, то патрульні супроводжували, включили спецсигнали, супроводили водія та його дружину до пологового. Бувають такі випадки. А в Дніпрі ось ще не встановлювалось ці камери авто автоматичної фіксації, ось перевищення швидкості, які зараз ось в Києві є. Ми готуємося до цього, хочемо, сподіваємося, що все ж таки у нас ця система запрацює, тому що ну, в принципі вона дуже потрібна. Ну, поки що не можемо сказати, що вона у нас працює. Це все в процесі підготовки. Ну, але планується у нас. Ні, це планується. Воно планується встановлення цих камер. Водії пот... потрібно розуміти всім водіям, всім учасникам дорожнього руху, що це, як кажуть, неізбіжність. Це буде, все рівно це буде. Так як в усіх країнах і Європи і світу там, прогресивних це є, це потрібно. Тому що, ну, чесно кажучи, аварійність у нас зростає з кожним роком. Вона поступово не на великий відсоток, на 13-12%, а вона зростає. От, Наприклад, цього року у нас за 9 місяців 9049 дорожньо-транспортних пригод. Тобто більше ніж на 13% більше, ніж за аналогічний період за 2019 рік і за 2018 рік. Тобто кожного року воно збільшується, збільшується, збільшується і, на жаль, поступово росте цифра ДТП з потерпілими за оцей же період, за 9 місяців. У нас зареєстровано 1701 на ДТП з постраждалими. і це знову-таки, на 13% більше ніж за аналогічний період минулого року і. Кількість ДТП, в яких загинули люди, у нас збільшилася в цьому році взагалі на 61% за 9 місяців. Ми поки, поки говоримо саме за цей період. Минулого року у нас було цього року 211 чоловік. У нас загинуло на дорогах ну, це досить значна цифра, і потрібно з цим щось робити. І ну, вибачте, можемо поки впливати лише на свідомість водіїв за допомогою таких. Фінансових стягнень, а взагалі патрульна поліція якусь інформаційну таку кампанію проводить серед проводимо, водіїв? Проводимо. Проводимо завжди серед водіїв і нагадуємо про те, що все ж таки потрібно дотримуватися швидкісного режиму, потрібно дотримуватися правил дорожнього руху, бути вічливим на дорозі, краще не виїжджати, якщо ви не впевнені, краще не виїжджати в пога... коли погода погана, якщо ви не впевнені в своїх водійських можливостях, в те, що ви можете відреагувати, оперативно, все це нагадуємо, але машин у нас в місті не стає менше і стає і більше. От, і тому ну, так складаються обставини, що не дивлячи навіть на, на цю профілактичну роботу, все ж таки поступово ця тенденція до зростання у нас є. Проводиться профілактична робота із молоддю, із школярами. Ну, от, про те, що ну правила дорожнього руху це невід'ємна частина того, що люди повинні знати і дотримуватися. І передусім не за страха перед патрульною поліцією, а передусім і за того, щоб зберегти своє життя та здоров'я, так і до нас надійшло питання на Viber. Скажіть, чи діє ось правило відстані між автомобілем і велосипедистом півтора метри? Півтора метри. Взагалі, коли велосипедист рухається поряд ну, з автомобілями дорож... проїзною частиною, бажано, щоб він дотримав і автомобіль, і кермувальник, водій транспортного засобу зважав на дистанцію. І сам велосипедист. Чим більше вона буде, тим. Краще. І головне пам'ятати, що велосипедисти вони такі ж самі учасники дорожнього руху, як і водії, і їм також треба бути уважними. А якщо вони от зараз стала у нас така темна пора доби, і часто теж бачу, що ввечері їздять велосипедисти, бувають люди, сідають. Краще себе виділити на дорозі, мати світлоповертальні елементи, щоб водіям було помітно. На жаль, у нас трапляються такі ДТП з велосипедистами, і не завжди з, з, з вини самих водіїв машин, автомобілів, але і з, з вини самих велосипедистів, які не вміють правильно проїжджати перехрестя, не вміють правильно переходити проїзну частину, де хто прямо переїжджає її, що є неправильним. Ну, тобто. Бажано все ж таки дотримуватися велосипедистам, прочитати свої обов'язки в правилах дорожнього руху і знати. Дякую вам, що ось завітали до нас. Нагадаю, гостем нашої студії була прес-офіцер патрульної поліції Дніпропетровської області Людмила Копуленко. І говорили ми про те, на яких дорогах Дніпра з 1 листопада знизився швидкісний режим та, взагалі, як обмеження швидкості впливає на кількість ДТП на дорогах. А ви слухали програму тема дня режисера ефіру Олександр Сохач, інженер Наталя Назор. А для вас у студії пра. Цивала ведуча Мальвіна Карпенко. До нових зустрічей в ефірі. Програма Тема дня на українському радіо. Дніпро.